А ми тепер продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Василю, от у нас віртуальна така можливість є поговорити про сніданок. Якраз саме час, уяви собі, так? Ми зараз в ефірі, віртуальна така уява розвиває. Картопельками, вода. Зранку, на сніданок. З кропиком. Ти щось маєш проти? А гречаної гречаної кашки. Салатик з молодих овочів, з редисочка, огірочків, помідорчики. Ну це вже на обід. І так, і знизу вверх, пам'ятаєш? Чому? Ну і так, що на обід? Я уявляю, бачиш. Уявляєш? Але... Ну, як ти до цього поставишся? Ні, ну я поставлюся до цього гарно, але я вважаю, що треба бути обережним поки що. Бо ще літо не настало, а вже ми, як бачимо, на всіх ринках так, що в нас є. Цей цей асортимент цих овочів є. І ти не думаєш, що це ну, може бути небезпечно? Який ти обережний, їж, що дають. А, їж, що дають. За сім'ю треба піклуватися, по-перше. Ну що ж, сьогодні ми... Шановні друзі, опікуємося вашим здоров'ям і першим. Вашою родиною. Так, і запросили до нашої студії лікаря-гастроентеролога 4-ї міської лікарні Анну Дорохову. Доброго вам ранку. Доброго ранку. І поговоримо про молоді овочі, їх користь і або навпаки чи безпечні вони в цей період? Говорять, що молоді овочі – це скарбничка вітамінів. Це особливо важливо саме зараз, навесні, коли після зимового періоду загострюється авітаміноз і хочеться не тільки сонечка і тепла, але й чогось смачненького, зелененького, червоненького, жовтенького і так далі. Але як ми наскільки знаємо, це безпечно? Да. Але, бо як ми знаємо, ще оті овочі, які зараз є у продажу, навіть далеко не всі з них повинні ще там бути, просто що вони ще вирости не могли. Але вони вже є. Скільки багато запитань, давайте по черзі. Да, по черзі. Чи корисні молоді овочі? Які там овочі вітаміни, взагалі, мінерали? Звичайно ж, корисні. Що стосовно молодих овочів, то, звичайно, для того, щоб пришвидшити їх зростання, додаються при їх зростанні добрива. Насамперед, це азотні добрива, бо азот – це найбільш необхідна речовина для зростання рослин. І вони накопичуються у рослинах у вигляді нітратів та нітритів, про які вже багато, мабуть, чули з наших слухачів. Якщо їх там невелика кількість накопичується, то вони малотоксичні і можуть виводитись з організму. Але оком ви ніколи не можете оприділити, яка кількість нітратів міститься у тих чи інших овочах. Є спеціальні прибори-нітратомери. Я думаю, що на спеціалізованих ринках це перевіряється, санітарна служба працює. Але от, звичайно, коли ви купуєте на стихійних ринках, то не можна бути на 100% упевненими, що ви купляєте. От, звичайно ж, від вживання молодих овочів у великій кількості хочу застерегти, бо це ще не той період, коли їх можна їсти до схочу. Тобто треба починати з невеликої кількості, особливо бути уважним вагітним жінкам, бо це може зашкодити нітрати здоров'ю майбутньої дитини, та маленьким діткам, адже саме зараз, мабуть, мами хочуть ввести своїм маленьким овочеві пюре. От. А взагалі корисні молоді овочі? Розкажіть, що саме для чого корисні? Звичайно ж, вони корисні. От, наприклад, дуже короткий період часу в нас є такий листовий овоч, як шпінат. Ви всі про нього чули. Він є дуже корисним, він містить багато лютеїну. Це така речовина, яка підтримує нормальне функціонування сітківки і робить профілактику втомлюваності очей. Крім того, шпінат це містить дуже багато білку, вітамінів, фолієвої кислоти, що дуже потрібно вагітним жінкам, а також вітаміну К, це жиророзчинний вітамін, який дуже потрібний для нормального функціонування системи гемостазу, тобто системи крові. Але якщо особи похилим людям, не потрібно їм дуже захоплюватись, доза така добова десь 30 грам шпінату на добу, тому що при тривалому використанні він може підвищувати згортання крові, тобто ну, проводити до певних проблем. А редисочка, огірочки. Так. Огірки – це дуже корисний продукт, також це, можна сказати, природний сечогінний засіб. І особливо корисний сік огірка, але, ну, знову ж таки, зараз ще не той період, коли можна з нього робити соки. Дуже великий вміст у огірках сірки, кремнію, селену, через що вони
сприяють зміцненню нігтів, волосся. І навіть у косметології, знаєте, що огірки використовують при відбілюванні. Дуже хороші маски. Да, дуже хороші маски. Дуже корисний ще овоч – це капуста. Різні види капусти, особливо така капуста, як брокколі. Всі види капусти, вони містять такі протиракові речовини. Перш за все, це сульфарафан, індолтрикарпінол та синегрин, які навіть використовуються у препаратах для профілактики раку. Ліки з капусти? Да, роблять. Від раку? Ну, може, не саме з капусти, але ці речовини вчені виділили і використовують їх. Да, так, споживаєш і не знаєш. Йогірочки, але це так хоп. Да. При термічній обробці частина цих речовин корисних вина, звичайно, руйнується, але да, ну, все-таки якась кількість є. От. І що дуже ще корисно у нас, це щавель. Да? Вони разом із шпінатом, всі знають про зелений борщ, але хочу сказати, що вчені доказали, що коли ви варите щавель та шпінат, органічна щавелева кислота, яка в них міститься, вона переходить у неорганічну. І це дуже може шкодити тим, у кого є каміння у нирках, особливо камені оксалати, бо це саме каміння, яке утворюється з цієї щавелевої кислоти. Тобто краще його в салаті споживати? Так, да, у сирому вигляді, да, варити не бажано. Або не варити, а тільки вкинути і виключити кастрюлю. Ну, можливо, так, да. І ще от про помідори дуже хотіла сказати. Томати – це така теж кладість вітамінів. І там вчені винайшли таку речовину, як лікопін. Це на сьогодні є один з найсильніших антиоксидантів. І він використовується у профілактиці раку простати у чоловіків. От є навіть теж спеціальні ліки, які містять цей лікопін. І дарма його називали яблуком кохання. Так. Так що треба їсти все ж таки, треба їсти, але… А от молода картопля. Молода картопля, ну, знову ж таки, не треба захоплюватись в великій кількості, ні, але потрошку можна. І що? Олю, все гарно в міру. Так. Це завжди, да, помірність має бути. Ще хотіла сказати, як можна все-таки зменшити цю кількість нітратів. Зачекайте, ви про редиску не сказали. А, про редиску. Так, редиска, вона теж дуже корисна, але вона містить гіркоти. Тобто не всі люди можуть її… Є алергентом певним, мабуть. Ну, іноді. Всі помідори можуть бути алергеном. Так, люба рослина може бути алергеном. Але що стосовно редиски, то в неї дуже багато грубої клітковини і гіркоти, які не дуже корисні тим, у кого є проблеми з виразковою хворобою, наприклад, да? Якісь захворювання кишківника, особливо при схильності до послаблення стільця. Взагалі всі овочі – це рослинна клітковина, яка може пришвидшувати перистальтику кишківника. Тобто при закрапах це дуже добре, але тим, хто схильний до діареї, треба поступово вводити клітковину, щоб собі не зашкодити, щоб не викликати зрив проблем з кишечником. Я чому вас так допитую до редиски? Тому що наша колега Ольга Руда здійснила такий рейд на центральний ринок нашого міста і шукала нітрати у редисці. Чи знайшла вона їх? Давайте зараз подивимося. Кожна добра господиня радує свою сім'ю смачними та корисними стравами. І кожна хоче, щоб продукти, з яких приготований сніданок чи обід, були якісні. Навесні так хочеться чогось свіжого, чогось вітамінного. І ми стрімголов біжимо за ранніми овочами та фруктами на базар. Та чи всі вони корисні і чи замість таких жаданих вітамінів нам не підкинуть нітратів? Наша знімальна група продовжує експеримент з виявлення нітратів вранньої городини. В Державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ми проведемо аналіз продукції, яка продається на полицях центрального ринку нашого міста. Ми вже досліджували полуницю, сьогодні ми зупинимось на редисці. Експеримент аналогічний, тільки хімічний реагент інший. Аналіз займає небагато часу, спеціальне обладнання та реагенти лабораторії здатні за лічені хвилини виявити нітратну норму. Для цього треба відібрати з партії продукції середню пробу. З невеликої кількості робимо екстракт, мізгу, і відбираємо 10 грамів. Вносимо в колбу і заливаємо 50 мг екстрагуючого розчину для хрестоцвітних. На магнітній мішалці на протязі 3 хвилин відбувається процес змішування та хімічна реакція. За допомогою інометру вилічується коефіцієнт нітратів міліграм на кілограм.
Редиска 714,9. Ми її випускаємо в продажу. Ця редиска виявилася придатною до вживання. Пам'ятайте, кожен покупець має право вимагати у продавця експертний висновок лабораторії. Продукція поступаючи на ринок, кожній продукції є різні требування. Якщо це продукція, наприклад, животного происхождения, тобто м'ясо і м'ясопродукти, на цю продукцію повинні бути супроводительні документи. Там ветеринарне свідчення форма 2 або декларація виробника. Що стосується рослинної продукції, достатньо просто принести в лабораторию, ее доставить, отобрать, осмотреть эту продукцию, отобрать пробы и провести ветеринарно-санитарную экспертизу. После чего, где в соответствующих журналах она регистрируется, проводятся исследовательные дополнительные, если для, нуждается эта продукта, проводятся лабораторные исследования. Наші експерименти триватимуть. Вже завтра ви дізнаєтесь результати наших наступних досліджень. Пощастило. Пощастило нашій Олі. Вона вижила, редисці. Все нормально. Навіть халатик приміряла. В редисці, які вона досліджувала, не виявлено нітратів. Але якщо... Чим вони небезпечні, ці нітрати? І що можна зробити, щоб, скажімо так, їх нейтралізувати? Чому їх всі так бояться і так шукають? Ну, вона небезпечна, перш за все, тим, що це хімічні речовини, і при великій кількості їх у овочах вони можуть спричиняти так звані харчові отруєння, коли розвивається типова клініка з болами в животі, нудотою, блюванням, приносом і так далі. От, а що стосовно ще другого поганого впливу, то це алергічні реакції, які можуть виникати також через великі вміст цих нітратів. І як я вже сказала, що вагітним жінкам вони можуть зашкодити, тобто вони можуть впливати на розвиток плоду, якщо їх багато. Ну, мабуть, звичайно, тим жінкам, які вже кормлять груді. Ну, якийсь вплив, так, певний, вони мають. От, що важливо, що коли ви вибираєте овочі, треба звертати увагу на їх розміри, бо найбільші з розміром, найбільш яскраві, то вважається, що там вони накопичують найбільшу кількість цих нітратів. Mm-hmm. Треба вибирати такі середнього розміру овочі або невеликого розміру. Ще дуже допоможе знизити вміст нітратів, це треба дуже ретельно мити овочі і вимочувати навіть деякий час. От, наприклад, огірки можна замочити на півгодинки у фільтрованій воді, перш ніж дати дитині. І ретельно чистити шкірку, бо вона теж накопичує велику кількість нітратів. Ще теплова обробка дуже сприяє зниженню кількості таких поганих речовин. То треба... паром якось? Ні, варити треба у великій кількості. От, наприклад, діткам зараз взяли овочеві пюре, це дуже важливо, вони маленькі, вони приходять з грудного харчування чи до овочевих пюре. Треба варити у великій кількості води, потім цю воду ви зливаєте, бо всі погані речовини перейшли туди, а овочі ви готуєте пюре для дитини. Це можна робити. Ну, це, мабуть, основні такі. І знову ж таки хочу застерегти від купування продуктів на стихійних ринках. Слухачі наші вже побачили, що на центральному ринку все ж таки перевірка йде і дозволяються такі безпечні продукти до вживання у їжу. Дякую, дуже корисні Дякуємо поради. Дякуємо вам. Будемо сподіватися, що наші телеглядачі будуть більш, візьмуть їх до уваги. Так, і будуть більш ретельно вибирати і так відноситися з уважністю до цих. Отже, шановні друзі, речей. Купуючи молоді овочі, вибирайте їх меншого розміру, надавайте теплову обробку і або варіть у великій кількості води, а ще замочуйте перед вживанням. Ось такі прості поради допоможуть вам. Дивіться, де ви це покупаєте і в кого. Так, допоможуть вам зберегти своє здоров'я і здоров'я своєї родини.